Боротьба з корупцією, бюджетна сфера та охорона довкілля – пріоритетна робота прокуратури впродовж першого півріччя 2017 року. 40-хвилинна прес-конференція прокурора Івано-Франківської області відбулася без жодної конкретної відповіді на запитання присутніх. Про розкриття злочинів та рівень злочинності на Прикарпатті дізнавались наші кореспонденти. 1568 кримінальних правопорушень розкрито прокуратурою за 6 місяців 2017 року. Рівень злочинності Прикарпатті удвічі нижчий від середнього по державі. Всього 35 правопорушень на 10 тисяч населення. Все завдяки підвищенню ефективності захисту конституційних прав і свобод громадян. Загальна кількість облікованих кримінальних правопорушень зменшилася на 12% із 5484 до 4818. На третину менше вчинено особливо тяжких злочинів. Зважаючи на масштаби проблем в Україні із незаконною вирубкою лісу, реалізацією та експортом незаконно отриманої деревини, основну увагу правоохоронці зосередили на розкритті саме цих злочинів. Відтак до суду скеровано 63 кримінальні провадження та 5 обвинувальних актів. Вилучено та арештовано понад 1000 кубічних метрів лісу. Скеровано 2 обвинувальні акти за фактами неналежного виконання службових обов'язків майстрами лісу, які допустили незаконні порубки дерев, внаслідок чого завдано шкоди державним інтересам на загальну суму майже 800 тисяч гривень. За 6 місяців роботи прокуратурі вдалося знешкодити 5 організованих злочинних груп, а також викрити організовану групу у сфері оподаткування. Вперше більше як за 10 останніх років вказаним правоохоронним органом виявлено організовану групу. Зокрема, повідомлено про підозру 3 особам, які, діючи в складі організованої групи, в період із листопада 2015 року по квітень 2016 року створили та придбали ряд суб'єктів підприємництва з метою прикриття своєї незаконної діяльності та незаконних дій, в результаті чого підприємствами реального сектору економіки сформовано податковий кредит з податку на додану вартість, що заподіяв великої матеріальної шкоди державі в розмірі понад 700 тисяч гривень. На зустріч з прокурором зібралось чимало медійників Прикарпаття. Проте відповіді на свої запитання так і не отримали. Держслужбовець порекомендував звертатись до його прес-секретаря, яка в електронному варіанті надішле усю необхідну інформацію для журналістів.